питання, мабуть, яке хвилює там кожного, хто живе в Україні, це питання якості і контролю якості за виконаннями робіт, і яким чином він буде на момент будівництва і на момент експлуатації дороги проводитися? Два коментарі тут. Перш за все, це ми вирішили не вигадувати тут нічого такого нового. Є проекти ЄБРР, є проекти Світового банку. Знову ж таки, є перше, щоб так наглядно це було, є проект, є траса Київ-Чоп. Перші ділянки цієї траси були введені в експлуатацію у 2003 році. І вони зараз ще в більш-менш нормальному стані. Чому? Тому що там був незалежний міжнародний технагляд. Тобто на цих ділянках. Да? Вони простояли вже, гарантійний термін був 10 років, зараз вже це, ми говоримо, майже 17 років, там, з того часу пройшло 17-18 років. Що ми будемо робити? На всіх проєктах великого будівництва цього року, навіть які будуть відбуватися за бюджетні кошти, будуть так само залучені ті ж самі компанії, міжнародні компанії, які професійно займаються технічним наглядом від початку проєктування до завершення, до вводу в експлуатацію конкретних ділянок. Тобто такий самий принцип. Буде незалежний технагляд. Що стосується гарантійного терміну. Дійсно, в залежності від виду ремонтів, тобто він буде 5 або 10 років. Але що ми хочемо запровадити цього року, я думаю, я впевнений, що ми це запровадимо, це фінансове покриття гарантії. Тобто дорога введена в експлуатацію, ще певну суму грошей ми будемо резервувати, ми так будемо прописувати тендерні умови, щоб в нас був хоч якийсь вплив на підрядні організації, тому що я відверто кажу, що зараз гарантія, механізм гарантії, він не застосовується. Тобто є гарантійні терміни, але ніхто не перевіряє, в якому воно стані, що далі відбувається. А навіть якщо щось не так, тобто впливу на підрядників, ну, майже немає.